Привіт! Я щойно повернулася з села Баришівки Київської області. Підтримуємо діток, молоде покоління, яке ми називаємо покоління перемоги, втілювати ті проекти, в які вони вірять. Оксана Нечипоренко є співзаложителкою Маша Фаунд, największej ukraińskiej fundacji, której celem jest pomoc psychologiczna kobietom. Ja щиро вірю, що жінки будуть відроджувати Україну. І тому що наша енергія потрібна Україні для відновлення. В перших днях Великої війни зорганізувала Центрум координації кризисової в Варшаві. Było ono odpowiedzialne za wsparcie humanitarne dla Ukrainy, udzielanie porad obywatelskich i pomoc w komunikacji. 30% pomocy humanitarnej, która trafiła do Ukrainy przez Polskę, przeszła przez centrum. Tu neimowirną підтримку, jaką my otrzymali od Polski i продовжимо отримати. Вона є безпрецедентна і вона є настільки глибокою, настільки щирою, що я вірю, що наші стосунки змінилися назавжди. Ми тепер назавжди країни-сестри.